Христос народився. Христос народився. Христос народився. Христос народився. Давайте ми зараз разом з вами з Біблії прочитаємо з Євангелії від Луки історію, як це було. Від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна, Господь з тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він в домі Якова, і царюванню його не буде кінця». А Марія озвалась до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» І ангел промовив відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила огорне тебе. Через те той святе, що народиться, буде Син Божий». І трапилось тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим, та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось сьогодні благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля». Брати і сестри, дорогі друзі, ми зараз також будемо гучним голосом славити Ісуса Христа в піснях. Давайте разом налаштуємо серця свої, і налаштованість сердець наших, вони в голосі нашому проявиться, будемо славити Його піснею. Тепло Різдво несе.
Богу світ прийшов, від тих ясла спить дитина, небо дарується любов. Бог нам милості явився, це є чудо і чудес. У піву нам народиться той, хто все світу творе.
Для нас наша творча молодь підготувала ролик, щоб ми краще наглядно могли зрозуміти, а що ж означає народження Ісуса Христа. Давайте ми зараз присядемо на короткий час, на 2 хвилини буквально, ми подивимося, а потім піднімемось і разом в спільному молитві будемо дякувати Господу за Його подарунок для нас. Перший подарунок не був обгорнутий у святковий папір. На ньому не було стрічки, його не купили по інтернету або в магазині. Перший подарунок на Різдво був простим священним подарунком. Це не було золотом, або ладаном, або смирною. Це був подарунок любові і життя, і миру, і надії, подарований батьком всім своїм дітям на спасіння, щоб дарувати вічне життя. Бо так полюбив Бог світ і тебе теж, і тебе. Абсолютно кожного з нас, що подарував свого Сина, самого Христа. В ньому суть Різдва. Цей подарунок. Цей два відкрий для себе цей дарунок. Прийми цей дар. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Справді, друзі, цей дарунок – це те, що неможливо порівняти з будь-яким подарунком на землі людиною. Ви знаєте, і те, що ми от дивимося на імпровізовану сценку ось цю, де видно і ясла, і Йосипа ніби, і Марію, і мудреців, які прийшли, і пастухів, які з вівцями в полі були нічної пори, вартували отару свою. Але насправді ось там в яслах абсолютно інші умови були. І нам тут не дуже затишно і не дуже комфортно, можливо, такого, як для домашніх умов взяти, але там було абсолютно ще гірше. І багато ми говоримо про те, чому так сталося, щоб кожен мав доступ до людини, до народженого Ісуса Христа, щоб кожен з людей міг до нього прийти. І насправді, якщо ми глянемо в будь-яку історію людей, ми побачимо, що кожен цар земний, він приходив в хлів. В хліві він був. У нього там коні були, можливо. В конюшню він приходив. Але не кожна проста людина бувала в царських палатах. І тому Господь вибрав, що Син Божий, Ісус Христос, Спаситель світу, Він народився там, де може прийти кожна людина. Як простий чоловік, так і цар. Всі до нього можуть прийти. І це справжній подарунок для нас. Давайте ми піднімемося і в наших молитвах ми скажемо Богу подяку, прославимо Його за те, що Він для нас зробив найцінніший подарунок, який неможливо переоцінити, за Ісуса Христа. Будемо дякувати зараз. Дорогий Господь, що ми можемо чути, і Тебе, Господь, ми прославляємо, благословляємо за серйозний і за хороший подарунок, который Ты послал на землю Сына Своего, который нам Бог спасти, что нам приготовили нечто для вечности. Мы благодарим Тебе, Господь,
що ти совершив великое чудо спасения человека. Мы благодарим тебя, Господь, что ты вошел в наши сердца, царишь наши ума и живет в наши сердца. Церковь тебе слава, у меня отца и сына и Святого Духа. Славим і величаємо Тебе, наш Отець, за Сина Твого, за Ісуса Христа, якого Ти не пожалів, а віддав за нас, за наш гріх, для того, щоб Він народився, прожив життя з нами, і Він був народжений для того, щоб понести наші гріхи на собі, щоб вмерти за наш гріх. І ми розуміємо тільки здалека, бо до кінця не можемо зрозуміти, наскільки це боляче і важко було для Тебе, як для Батька Небесного, як для Творця кожного життя людського, Господи, віддати Сина Свого, прийти на цю землю для того, щоб постраждати за тих, кого Ти створив, які не оцінили Тебе, які не прийняли Тебе, які проти Тебе злочин робили, Господи, і ми такими були. І ми славимо Тебе за те, що Ти нас покликав до себе, що Ти через Сина Свого Ісуса Христа примирив нас з собою. Ми славимо Тебе за те, що Ти так терпеливо і довго чекав того, коли ми повернемось до Тебе. За те, що Ти так багато разів в нашому житті кликав нас до себе. Ти послав до нас ангелів своїх. Ти послав до нас людей, які говорили нам про Тебе, говорили нам Євангелію, говорили нам про необхідність примирення через Ісуса Христа з Тобою. Ми дякуємо Тобі за Твою безмежну любов, за Твою безмежну терпеливість, за те, що Ти чекаєш нас, чекаєш зустрічі з нами. І Ти багатьох ще людей, Господи, хочеш прийняти до себе в небо, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Славимо Тебе, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сідайте, будь ласка. Хочеться, щоб ми пороздумували про те, що Бог вклав в Різдво, і кожного року, можливо, вже хтось не одне Різдво зустрічалось саме в подібній атмосфері, коли церква збирається разом. Я не знаю, чи забули ви те, що минулого Різдва проповідували, позаминулого, скільки років кожен із нас є вже частиною Церкви Христової. Я думаю, що ми завжди пам'ятаємо, Біблія, вона не помінялася, і історії, вони не змінилися. Одні й ті самі, одна й та сама історія Різдва. Ми нагадуємо її кожного року, ми говоримо про неї для того, щоб ще раз переоцінити в собі суть Різдва. Те, що для мене, по-особливому, в ці дні народження, тому що Бог вклав особливе в те, що відбувалося взагалі. Це не було як день народження. Дуже цікаво. Історія Різдва, вона ширша, ніж просто день народження. Тому що подивитися на Біблію взагалі, де згадувалися дні народження, лише декілька. І то із тих, хто згадували свої дні народження на сторінках Писання, це були язичники. Один цар язичників. І в Новому Заповіті так само один з царів, Ірод, він святкував, і ми знаємо, це день народження закінчилося трагічно для Івана Хрестителя. Йому відтяли голову. Саме тому, тоді, коли ось було ось це день народження, святкування. Це не говориться про те, що нам не святкувати дні народження. Це не говориться про те, і що нам святкувати дні народження. Але історія приходу Ісуса Христа на землю, вона особлива є. І це не просто свято, як день народження, це історія, неймовірна історія втілення Бога, приходу Бога на землю, те, що Він прийшов, що було, як відбувалося Його взагалі народження, дивно. Ми згадуємо завжди ось вертеп, який був ось там, коли прийшли поклонитися пастухи, коли ангели заспівали. Чудесно, народився, ми розуміємо, цар царів, Бог богів.
якщо можна так сказати, яким, можливо, люди колись намагалися навіть поклонятися, вони не є богами, але він над усім абсолютно народився ось де. Ми розуміємо те, що це було справді щось чудесне. Цей вечір, він був по-справжньому особливий. І ті люди, які прийшли тоді поклонитися, вони це зрозуміли. Вони безпосередньо стали учасниками народження Ісуса Христа. І хотілося б, щоб ми ще раз подивилися на історію ось цю Різдва з книги пророка Ісаї. Буквально два вірші, які сказані. Ми відкриємо і зачитаємо. Якщо ви читаєте російську Біблію, це буде 9 розділ, 6 і 7 текст. Якщо українську, це буде так само 9 розділ, але 5 і 6 вірші. Давайте зачитаємо їх разом. Пророк Ісая, який пророкував задовго до приходу Ісуса Христа, він сказав так про народження Христа. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоб поставити міцю його і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить». Ісая буквально ось декілька рядків ось цих, які він сказав, неймовірно багато вкладено ось в те, що сказано в цьому місці Старого Заповіту. Ісая, який був пророком, Ісая, який в своїй епосі, він пережив багато, багато від такого собі придворного капелана до страчення. Він пережив неймовірне відкриття Бога. Він той, хто бачив безпосередньо в присутності Божій, мав змогу споглядати владику владик, царя царів. Він той, хто увійшов у цю присутність Божу. Ісая, він зрозумів там, ми недавно слухали проповідь, яку проповідував Андрій Корнійчук, неймовірне переживання було в нього, коли він попав у цю присутність Божу. І ось він сказав вже ось тут, за 700 років, більше до народження Христа, про те, що це станеться. Це справді дивно. Давайте ось дивлячись на ось ці рядки священного писання, пороздумаємо про те, що ж Бог вклав, коли пророк Ісая написав ось ці рядки. Для нас з вами, коли ми, живучи в 21 столітті, хочемо ходити так само, як народився Ісус Христос, дивлячись на Його образ в житті, в служінні, в посвяті, в спогляданні Його Бога, в переживанні Бога, в тому всьому, що Він жив як людина на землі, ми хочемо мінятися, ми хочемо ставати іншими, ми хочемо справді преображатися в ось цей образ Ісуса Христа. Але вже задовго до ось того, як він народився, Ісая мав відкриття про нього. І ось ми почнемо з того, що він сказав з самого початку. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його». Він починає з двох парадоксів. Два парадокси, які вже сказані ось тут. Давайте подивимося. В залі, я думаю, є лінгвісти. Зверніть увагу, будь ласка, на слово «народилося нам». Бо дитя народилося нам. Це який час? Минулий. Пророк Ісая більше, ніж за 700 років до народження Ісуса Христа в цей світ, він вже говорить як факт у минулому часі. Дитя вже народилося нам. Вже даний нам син. Перший парадокс для нас з вами. Ісая, він говорить про Христа, як вже про народженого, як вже того, хто був. І ось для нас це важлива істина. Для нас з вами важливо розуміти, хто такий Ісус Христос. Ісус Христос – це Бог. Він був завжди. Ми навіть уявити собі не можемо, наскільки велич його велика. Наскільки те, що відбувалося до нас взагалі в цьому світі, він вже це знав? Він знав все досконало, уявляєте? Він той, хто все, в усьому цьому всьому приймав участь як творець. Ісус Христос, ним все створено. Він той, хто запланував світ задовго ще до появи нас з вами, задовго взагалі до появи Вселенної. Він вже був. Він був в минулому, він був завжди. Він той, хто над усім. Він той, хто
був, і нам навіть уявити, доколи це був, можна прорахувати. Добре, що в математиці є ось цей символ безкінечності. І ось наш мозок, він взагалі закипає при розумінні ось цього символу. Що таке безкінечність? Де та межа, коли щось створило або створилося? І як взагалі це відбулося? Нам навіть уявити складно оцей процес, взагалі як все почалося? Якщо Бог, він не створений, як? Звідки він? Наш мозок, він закипає. Ми не можемо навіть уявити собі, що це таке бути Богом. Навіть на трішечки. Макс Лукадо написав якусь книгу, якщо вам попадеться, дуже хороша. «Я не центр вселенної». І от на початку самому він говорить про те, що я якось зустрів свого друга. Дуже швидко хотів, я знав, що ми будемо приблизно в одному і тому самому місці. Ми домовилися про зустріч, ми зійшлися в якомусь кафе, вхопили по якомусь гамбургеру, сіли за перший столик, який був біля них. І він каже, я задав запитання, на яке не розраховував отримати якоїсь дуже великої і широкої відповіді. Він каже, я питаю цього друга, що Бог тебе вчить зараз? І цей друг перестав аж їсти гамбургер. Він подумав і каже, ти знаєш, Бог по-особливому мене вчить останній період часу, вже дуже довго. Я не центр вселенної. І Макс Лукадо, він каже, мені розповідати почав, як Бог його вчить, що він не центр ось того, що відбувається в його житті. І Макс Лукадо, він каже, мене настільки захопила ось ця думка, каже, пізніше я почав на це проповідувати, пізніше я почав писати статті, пізніше це вилилося в книгу. Я не центр вселенної. Для нас з вами це дуже важливо розуміти, в нашому житті ми не центр вселенної. Ми навіть не близько біля центру. Ми навіть не на окраїні ядра, ми десь далеко, але все рівно ми в полі зору Божого. Він бачить кожного з нас. Нам складно уявити, як Бог може співпрацювати, який над усім, який був завжди, який десь далеко. Він близький біля нас, біля кожного дня, кожну секунду. І він знає думки, які рояться в нашій голові. Він посилає нам те, що хоче, щоб ми зробили тут на землі. Він хоче співпрацювати з кожним із нас. Він по-особливому хоче мати стосунки з кожним із нас кожного дня. Він знає, коли ми лягаємо і коли ми встаємо. Він знає, коли ми думаємо навіть десь наблизитися трошки в сторону, подивитися якогось гріха. Він знає, коли по-особливому ми переживаємо моменти смиріння. Це все не потрібно йому розказувати, пояснювати. Це не потрібно йому дуже сильно відкривати і призивати, щоб він кудись прийшов і на щось глянув. Він був завжди. Він завжди все бачив. Він завжди все знав. Це наш Ісус Христос. Він, Ісаїя каже, дитя народилося нам. Ісаїя розумом своїм, наскільки він міг, тоді він вклав ось це розуміння, ось це слово. Народ, він був завжди. Він Бог. Він над усім. Це парадокс, який нам інколи складно зрозуміти. Ми думаємо, що ми так сильно контролюємо своє життя. Ми вирішуємо, ми знаємо, що нам робити. Ми переконані інколи в своїх діях, і ми хочемо переконати інших людей в тому, що щось правильно. А насправді, саме правильне визнати, я не центр вселенної. Я не той, хто має право вирішувати щось. Я той, хто має мати достатньо смиріння, щоб впасти на коліна, коли в мене тяжкий період, коли в мене немає відповіді на запитання. Та й взагалі, в будь-яких навіть дрібних справах, я маю право спілкуватися з тим, хто все це задумав. Хто вклав мораль, хто поставив те, що відбувається в цьому світі, і поставив межі, по яким цей світ рухається. Злі духи навіть коряться йому. Він є той, хто був завжди. Він є центр вселенної. Він має стати центром вселенної нашої. Він має бути той, кому ми віддамо саме центральне місце свого життя. По-іншому бути не може з Богом. Дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його. І ще одне слово парадоксальне, друге – бо дитя народилося нам. Ви знаєте, я коли ось це читаю, я думаю собі, про що хотів сказати Ісая? Ось той Бог, який був народжений над всім, він народився як безпомічне дитя. Дитя нам народилося. І ви знаєте, коли думати про дітей, в мене їх п'ятеро, і батьки інколи так себе поводять. Ну, не інколи, я думаю, що насправді дуже часто, якщо ми будемо щирі перед собою, коли ми виховуємо дітей, ми хочемо дати їм щось.
Ну, як мінімум не щось, як мінімум все найкраще, що в нас є. Якщо батьки нормально, вони хочуть виховати свою дитину, вони хочуть якось вкласти щось в неї, ми розуміємо. Ми маємо дати те, що в нас є особливо, особливий час, приділяти, спілкуватися, дати, можливо, по можливості освіту, яка є найкраща. По нашим можливостям ми хочемо, щоб наші діти виростали і росли справді добре. Вони мали багато чого. Можливо, інколи ми думаємо те, що не мали ми. Ми колись не мали можливості вчити мови, бути десь, їздити кудись, подорожувати. А зараз ми маємо і ми хочемо їм це дати. І ми інколи думаємо, що це все потрібне. І це справді потрібне. Але дитя народилося нам. Що означає слово «дитя»? І я просто подумав, знаєте що? Дитина означає це тільки те, що в неї є батьки. І насправді ми дорослі, інколи думаємо так по-дорослому. Ви не звертали на це увагу? На себе? Ми дорослі ведемо себе так по-дорослому. Ми так все прораховуємо. Ми так все плануємо. Ми так все робимо, ну, як правильно робити, і ми багато називаємо правильного правильним. І ми ж розуміємо, ми знаємо, як правильно, ми маємо досвід життя, ми переконані в деяких речах, і багато ми хочемо навчити і з досвіду свого переконати когось. Роби правильно, ти дитина, ти маєш слухатися, ти маєш бути і ти маєш перейняти мій досвід. І це справді добре, це справді добре, це закладений Богом процес, але дитя, воно означає лише одне, в нього є батьки. Батьки. І ось дитя, яке народилося нам, в нього був Батько Небесний. Батько Небесний. І ми знаємо, як Христос народився. Знову ж таки, звернувши увагу на те, де з'явився Христос, в якій сім'ї з'явився Христос, хто до нього прийшов, пізніше, як він жив, він втікав. Батьки його взяли його і втекли в Єгипет, сховалися. Хто сховався? Цар царів. Той, хто над усім. Той, хто міг оцю сказати, і легіоні анголів прийшли би і знищили би все в одну мить. Він мусив втікати. Він мусив переховуватися. Пізніше він служив. І він каже, що лисиці мають нори, пташки мають гнізда, а син людський немає де голови прихилити. В цьому всьому от прослідкувати все, все від самого народження Христа, від самого запланування народження Христа до самого останнього його подиху на землі, лише одна ідея Христос, яку хотів нам передати. Я син свого батька. І цього мені достатньо. Для чого дитя народилося нам? Для чого ось цей парадокс? Він міг прийти в славі, зійти з неба, весь світ побачив би його. Він з анголами міг прийти на колесницях, і всі покаялися би в одну мить. Бог прийшов на землю. Ми би впали би просто на коліна від сяйва його, і ми б не могли би навіть голову підняти, щоб подивитися. Я думаю, що могло би таке світло бути, що нас би просто засліпило. Але він прийшов як дитя. І Ісая про це говорить, дитя нам народилося для того, щоб ми з вами зрозуміли. Нам потрібний батько, самим дорослим, інколи самим розумним, інколи дуже розумним в усій своїй логіці, в усіх своїх розрахунках, в усіх своїх планах на життя, в усіх своїх взагалі досягненнях, що ми можемо зробити тут на землі і уявити собі самого багатого, самого успішного, самого просунутого чоловіка чи жінку, планети Земля, усіх часів і народів. Йому потрібний Батько Небесний. Не може бути дитини тут на землі, людини, без Батька Небесного. Кожна людина, вона народжена. Кожна людина має батьків. І дитя, яке нам народилося, ми маємо зрозуміти, без Батька Небесного нікуди. Нікуди. Абсолютно, Ісаїя, він хоче, щоб ми це зрозуміли. Дитя нам народилося, даний нам син. І маючи ось цей весь досвід, хочеться, щоб ми зрозуміли лише одне. В нас є батько. Інколи ми ведемо себе, навіть будучи дорослими, дуже по-дитячому, але інколи, будучи
дорослими, ми бунтуємо проти Бога, як його діти, як неслухняні діти, як ті, хто показують усім своїм видом, як блудний син. Дай мені, це твоє, дай мені. І пішов прогуляв. Згадайте цю історію, згадайте себе кожний. Багато з нас уже зрозуміли, що батько чекає нас. Батько чекав і виходив кожного дня, він стояв десь, можливо, комусь попадалося хрест на храмі, хтось помітив писання, комусь попалася якась людина, яка говорила, зупинись на своєму шляху, зрозумій, хто такий Бог. Зрозумій, що батько чекає тебе, і Бог давав нам ось ці зустрічі, розуміння, хтось іще на шляху. Якщо ви ще йдете до розуміння свого Батька Небесного, поспішіть. Поспішіть це зробити, тому що саме головне, що нам потрібно зрозуміти в народженні Ісуса Христа. Йому не потрібно було нічого. Подивіться на все його життя. Він прийшов і всім своїм життям від самого народження показав, тут на землі лише одне важливо. Те, що хоче, щоб зробив мій батько. Те, що хоче він зробити через мене. І Христос саме так прожив своє життя. В єдності. В абсолютній співпраці з своїм батьком, в унісон його кожний крок був. Він каже, я нічого не роблю від себе, тільки бачу, що отець мій робить, те і я роблю. Ось воно, життя дитини. Якщо ми діти, якщо ми тим більше діти Божі, чим ми керуємося? Що нам важливо? Які кроки ми робимо ось тут на землі? Чого ми досягаємо? Чого прагнемо? Що хочемо взяти? Насправді, відображення. Я, дитина Божа, відображає мене тільки одне. В мене є Батько Небесний. З ним я раджуся, з ним я переживаю. Він мене веде, він мені показує, він мене дорікає, він мене дисциплінує, він мене направляє, він мене виховує. Я хочу з ним це все робити. Я, дитина, а він мій батько. І маючи його, нічого мені не потрібно. Батько мій, що мені робити? Послуг. Як це слово інколи ми хочемо з наших дітей. І як інколи прикро дивитися на дорослих, які думають, що все, мені вже не потрібний батько. Про батька вже можна забути, я сам можу. Я сам вмію, я сам зможу досягнути щось. Насправді ні. Насправді дитя, яке народилося для нас. Приклад. Бог є батько всіх нас. Він нам дав життя. Він має план на наше життя. Він хоче, щоб ми робили саме так, як він захоче. І ось тут сказано, влада на раменах його. Рамена, і зараз в сучасній культурі нашій, військові, вони мають інколи погони. І ми дивимося, інколи міліція приходить, і хто знається на погонах, він знає, чим більша зірочка, чим їх більше тих більших зірочок, тим вищий його чин. І ось влада, тут не сказано, яка влада, але ось він, зодягнений в царську одежу, дитина ось ця, сам Бог його зодягнув ось цю владу. І бачило людство владу ось цього сина. Що він робив? Дивувалися люди. Коли він приходив до прокажених людей, і люди тікали від них, він на відстані більше 30 метрів, він мав кричати, нечистий, нечистий, до нього не мали права підходити, тому що ти теж ставав нечистим. Ісус Христос підходить до ось цього прокаженого, і більше того, він торкається його. В людей, якщо можна так виразитися, навіть очі, мабуть, як то кажуть нас українців, на лоб майже потягнулися. Чому? Бо він йде до прокаженого з цього, і він торкається його. Як так? Ісус Христос, він показав нам приклад повної залежності від Отця Небесного. Що можна зробити ось тут на землі? Як можна поводити себе, коли ти маєш владу? Він був неймовірно смиренним. Водночас він мав таку владу, коли духи злі корилися йому. Ось це влада Божа, яку він дав кожній своїй дитині служити, бути тим, хто віддасть себе, хто потратить, живучи на цьому світі, хто покаже, саме головне, поки я тут на землі живу, це єдність моя з моїм Небесним Отцем. І роз'єднатися я не хочу ні за що. Яка б не була велика ціна, я її заплачу.
Який би гріх мене не атакував би, я би вистою, я вистою, обов'язково я це зроблю. Що би не було би в моєму житті, я пройду всі випробування, тому що батько мій зі мною. Він мене проведе, він за руку мене візьме, і він направить моє життя. Тому Ісая каже, бо дитя народилося нам, даний нам син і влада на раменах його. І далі він каже, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, отець вічності, князь миру. Цікаві ось такі чотири речі. Ми не будемо довго говорити про кожну із них. Дивний порадник. Як часто ми потребуємо з вами поради? Як часто ми потребуємо поради? Я думаю, дуже часто. Його поради, вони дивні. Його поради, вони інколи парадоксальні, насправді. Інколи його поради, вони настільки перевертають нашу уяву про те, що має бути важливим в цьому світі. Але ми розуміємо, Бог, якщо Він сказав, що так має бути, значить так має бути. Навіть коли я цього не до кінця розумію, навіть інколи, коли мій розум це не поміщається, Він порадник, якого потрібно слухатися, Він дивний порадник. І Його поради інколи, вони настільки сміливі, настільки неочікувані, настільки рушійні, що ми бачимо, я не можу не слухати цих порад. Ми хочемо, хочемо таких порад в житті. Насправді люди платять дуже великі шалені гроші для того, щоб отримати пораду від таких людей, які досягнули щось, які десь на піку популярності, на вершині слави, на піку, можливо, свого фінансового положення. Отримати пораду від такої людини – це коштує, це потрібно. Кожен, хто міг би це зробити, обов'язково поспілкувався би з такою людиною. Він є той, хто дає найкращі поради. Бог. Він дивний порадник. Ісус Христос, який біля кожного з нас, і Він хоче нам справді радити те, що буде нам тільки на добро. Бог сильний. Бог сильний. Бог не може бути слабким. Бог, Він не може бути приниженим, нікчемним. Бог, Він сильний. Ми не можемо контролювати Бога. Але ось сам Ісус Христос, коли Він жив ось тут на землі, Він прийшов як смирення, Він прийшов як той, хто взяв на себе все, Він прийшов як той, хто постраждав за кожного з нас. І в цьому Його сила. Це парадокс, так. Біблія говорить, сила моя звершується в немочі. Бог, Йому немає різниці, як і ми. Бог, Він не має різниці, хто, звідки, як ми виглядаємо, яке наше положення соціальне. Бог, Він сильний. Ісус Христос, Він був, можливо, фізично слабким. І інколи Він втомлювався. Інколи Він страждав. І в Гефсиманському саду, коли Він прийшов до своїх учнів і казав про те, що учні, побудьте зі мною, попильнуйте зі мною. Смертельно огорнула сумом душа моя. Чи Він показав свою слабкість? Так, як людина. Він хотів, щоб його підбадьорили, але ніхто цього не зробив. Але Бог, Він сильний. Бог, Він сильний. Чи Ісус Христос зробив до кінця те, що мав? Абсолютно. З Богом сильним кожен із нас. Якби ви були одним віруючим на планеті Земля, ми, можливо, навіть не уявляємо собі ось такої саме картини, якби кожен із нас не було більше віруючих людей, ми би довіряли, ми би переживали Бога сильного. 100%. Абсолютно. Бог, Він має владу і силу діяти через кожного з нас, на кожному місці. Він Отець вічності. Він той, хто батько, який приготував для нас місце. Ісус Христос, Він каже, я йду приготувати вам місце. Якби не так, Він сказав про це. Він сказав, що Він чекає кожного з нас. Він сказав, що вже Він запланував. Коли Він думав про нас, коли Він думав про кожного, Він знав, що ми можемо бути тими людьми, які піддадуться гріху. Він знав, що ми можемо збунтувати проти Нього, даючи нам свободу, даючи нам право вибирати. Він знав, і Він вже приготував для нас.
Він вже готовий. Він вже, тому Ісая каже, в минулому часі вже дитя народилося. Бог йому показав вже задовго. Я чекаю кожного. Неважливо, як ми проживемо життя, головне, щоб в цьому житті був момент, коли ми зрозуміємо, хто такий мій батько, хто мій Бог, куди він хоче, щоб я прийшов, для чого він мене створив, що він хоче взагалі показати ось цим всім, що він зробив ось тут на землі. Ісус Христос втілений – це приклад нам того, хто прожив життя, направляючись в вічність. Після своєї смерті він являтися почав учням своїм. Вони дивувалися, як так? Як? Невже? Це ти? Фома каже, я не побачу, не повірю. Що ви таке говорите? Він воскрес? Він десь? Він кудись перейшов? Там щось є? Вони ніби вірили, не вірячи. Вони були з ним поряд, близько, і навіть називали його Господом. Але їм тяжко було зрозуміти. І для того Христос, він воскреснувши, прийшов і показав, я чекаю вас, я йду до Отця, і ви будете так само працювати, як я тут на землі, і так само прийдете. Він сказав, ви друзі мої, ви брати мої. Вічність чекає кожного із нас. Князь миру. Підемо від протилежного, є князь цього світу. Так сказано, що є ворог душ людських. Він той, хто хоче сіяти різне. Він той, хто хоче сіяти зло, він той, хто хоче прийти до кожного в серце, в душу, і, вибачте за слово, наплювати туди. З самими добрими намірами він інколи приходить, і Біблія каже, що він приходить, як вовк в овечій шкурі. Він приходить, ніби як вигляд, маючи ангела світла, але він має ціль вбити і погубити. Бог, він робить інше зовсім. Бог, він починає, і добра звістка, звістка Євангелія, звістка про спасіння, вона починається насправді для нас по-людськи з такої поганої. Ми грішні. Ми грішні настільки, що ми заслуговуємо смерті. І ми думаємо, ні, насправді я ж не такий вже й грішний. Подивитися на ще когось біля мене, так я ж святіший за нього. І ми інколи себе хочемо навіть виправдати якось в цих роздумах. Він, князь миру, він той, хто панує над усім миром. Він хоче, щоб ми зрозуміли, стосунки наші з ним, вони приводять до вічності. Він той, хто панує і хоче дати в серце наше мир. Він той, хто хоче влити в нас і в стосунки наші з людьми, і в нашу сім'ю, і в зруйноване навіть те, що вже не можна навіть по-людському. Інколи дивишся, як зліпити ось ці речі взагалі невідомо для нас людей. Він каже, я князь миру. Вам потрібно просто піти за мною, довіритися. Ось цей Ісус Христос, Він панує над миром. Якщо ми хочемо миру у своїй сім'ї, злагоди, щось зліпити. Чоловік і дружина, які не розуміють один одного, що нам потрібно? Нам потрібний Христос. Нам потрібний ось той, хто народився в яслях. Він є князь цього миру. Він може примирити. Він може дати мир і спокій в сім'ї, батьків з дітьми. Він може дати мир в стосунках, які були зруйновані, і роками, можливо, ми зустрічаємо якусь людину, сусіда, і ми не говоримо з ним, хто може примирити. Тільки Ісус Христос. Тільки Він. В Нього цей мир. Він його має, і Він його дає. Він дає його просто. Вже Вадим, він казав, що кожний може прийти до ЄСЛ. Нам інколи тяжко це зробити. Зрозуміти, що біля Христа, біля Нього все знаходиться. Нам хочеться думати, що ми багато що вирішуємо, ми можемо, але насправді Він. Тому для нас важливо, хто Він такий, хто Він для тебе сьогодні. Ось ці всі речі, які тут говоряться, про те, що говорить Ісаїя, Він дивний порадник, Він Бог сильний, Він отець вічності, Він князь миру. Ми розуміємо, насправді, народ Божий, ми обмежені, час перебування нашого тут на землі, він дуже обмежений. І ось тут, зараз, Бог, який в минулому, Бог, який був завжди, Бог, який завжди існував, Він прийшов в цей світ для того, щоб показати в кожному поколінні, скільки би років життя ми не мали, Він каже, я потрібен тобі зараз. Схились переді мною, прийди до мене, я потрібний тобі. І ти знайдеш в житті саме головне, те, що потрібно. Де ми зараз? На якому ми етапі?
хто для нас зараз ось народжений Спаситель Ісус Христос. Я хочу, щоб ми зараз відкрили ще одне місце. Дуже цікаве. Друга книга царів. В українських бібліях, 6 розділ з 24 вірша, відбулася така історія. І сталося по тому, як зібрав Бен-Гадад, сирійський цар, увесь свій табір. І він зійшов і обліг Самарію. І був великий голод у Самарії. І ось ті облягли її, і осляча голова коштувала 80 шеклів срібла, а четвертина каву голубиного помету 5 шеклів срібла. І сталося, проходив Ізраїлів цар по мурі, а одна жінка, крикнувши до нього, говорила: «Поможи, пане царю!» І він відповів: «Якби, як тобі не поможе Господь, звідки я поможу тобі? Чи з току або з чавила?» І сказав до неї цар: «Що тобі?» А та відказала: «Оця жінка сказала мені: дай свого сина, і ми з'їмо його сьогодні, а мого сина з'їмо завтра. І зварили ми мого сина, та й з'їли його. І сказала я до неї другого дня: дай сина свого, і ми з'їмо його. Та вона сховала сина свого. І сталося, як цар почув слова цієї жінки, то роздер шати свої, і він ходив по мурі, і народ бачив, аж ось вретище на тілі його із споду. І він сказав: «Отак нехай зробить мені Бог, і так нехай додасть, якщо зостанеться голова Єлисея, Шафатового сина, на ньому сьогодні». Дуже цікава історія. Я буквально закінчив читати книгу царів, і ще раз нагадався ось цей момент, коли голод, Самарія, цар, він ходить, облягли, не можна купити нічого, голубиний помет люди їли, осляча голова продавалася дуже дорого. Нам навіть складно уявити, що це був за час, коли дві жінки змовилися з'їсти своїх власних дітей. І ось цар, коли він почув ось цю історію від цієї жінки, він каже, в нього навіть слів немає. Він роздирає свої шати, одежу свою надриває, признак такого смиріння, впокорення, признак того, що як так, як це могло трапитися? Він в скорботі, він в печалі. І що він говорить, ось цей печальний цар? Давайте ще раз зачитаємо. «Отак нехай зробить мені Бог, і так нехай додасть, якщо позостанеться голова Єлисея, Шафатового сина, на ньому сьогодні». А хто ж такий Єлисей? А Єлисей – це чоловік Божий. Єлисей – це той, хто мав спілкування з Богом, той, хто мав стосунки з ним, і той, хто передавав Слово Боже. Коли народ, він відступав від Бога, приходив пророк, пророкував, до царя пророкував, до народу пророкував, Єлисей мав Слово від Бога. І ось цей цар, який ніби смиряється, він ніби впокорюється, ніби хоче щось зробити, але його внутрішній стан і потім слова його, вони говорять зовсім інше. Вони говорять: «Єлисей, він винен, він винен». Ніби зовні смиріння в людини таке. І ось тут нам важливо. Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Як ми реально в нашому житті проходимо труднощі, як ми реально в нашому житті практикуємося, це Князь миру. Дивний порадник. Бог сильний. Хто для нас Христос сьогодні? Це той, хто удаване, маємо ми смирення. Ми навчилися, ми читаємо інколи Біблію, і ми навчилися себе поводити ось тут на землі. І ми думаємо, що в вічності якось зарахується, якось пройде. Ні. Цар, він так само удавану покору зробив, але гнів його направлено назовні. Він хоче знищити того, хто насправді має слово про Бога, слово відкриття, як потрібно поступити. Він не хоче зрозуміти, що проблема вся в ньому, що він має зрозуміти, хто такий Бог. В нього має бути вплив на народ. Він, як цар, має зрозуміти, що Бог хоче від нього. Інколи ми поводимо себе саме ось так. Син, як ось ці дві жінки, скрута, давай з'їмо. Можливо, дуже віддалено, але інколи ми так поступаємо з Ісусом Христом.
Він даний нам, і ми інколи думаємо, допускаємо собі, навіть не думаючи про це, інколи ми саме так робимо в житті практично, скористатися Христом. Він же ж народився для мене. Візьму від нього, хапну трішечки для свого власного життя, для свого задоволення, і все. Зіграю роль вдаваної покори і зроблю ніби щось навіть для нього, але основне все для себе улюбленого. І ми вирішуємо, як нам поступати в житті. Отець вічності, так, я погоджуюся з цим, але земне воно ж таке солодке. Князь миру, так, але я не хочу з ним спілкуватися. Просто не буду бачитися з ним, просто не буду ходити там, де ходить він, вона, і все. І все питання вирішено. Ні, такого не буде. І ми просто користуємося Христом заради чогось, заради певних егоїстичних цілей і планів в своєму житті, а не хочемо покори. Покори для царя царів. Реальної в житті, яка має бути, коли тут говорить пророк Ісая про Христа, хто він? Він понад усе сьогодні має запанувати в нашому житті. І ось далі, далі, що говориться, сьомий вірш. Шостий вірш український, да, сьомий в російській. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж на віки. Ревність Господа Саваота це зробить. Бог, який був завжди, Христос, який був завжди, Христос прийшов в цей світ буквально показатися тим, які жили на той час, і дати спасіння. В ньому отримали спасіння і ми, і сьогодні для кожного з нас потрібний Христос. Але основна Божа ціль, вона направлена далеко вперед. Далеко вперед. Ось тут пророк Ісая, він звертає наш погляд, загострює його, і він говорить, що кожному із нас просто потрібно, необхідно зрозуміти, що чекає нас попереду. Що Бог хоче, щоб ми зробили в тому, що буде чекати нас набагато років вперед. Без кінця будете множитися панування та мир на троні Давида й у царстві його, щоб поставити міцю його, і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить. Ревність Господа Саваота, Бог воїнств усіх, сили всієї, міці всієї. Уявляєте, він всю свою силу, міць, всі воїнства працюють на те, щоб в вічності ти, я, кожен із нас, кожний, хто жив і хто жити буде надалі, він мав змогу почути слово про спасіння. Він мав змогу зустрітися, тому що він хоче, щоб царство починалося Христа від землі, щоб тут церква його була живою. Він хоче, щоб на троні Давида, так і сказано, на троні Давида і у царстві його, щоб поставити міцю його і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Правосуддя і правда Христа, вони панують в церкві. Правда про людство, правосуддя Боже, яке кара за гріх, але спасіння в Ісусі Христі. І ось царство, ось це, Давид, як приклад того царя, який неймовірно переживав близькість, розуміння Бога, він в Ісусі Христі буде царювати навіки. Ісус Христос як цар, правосуддя і правда, трон царя Давида, він даний для Христа. Давид, він просто прообраз. Люди, коли бачили Давида, вони хотіли бути таким, як він. Багато його сильних людей, які були біля нього, вони визнавали його як царя, хоча фізично вони навіть були сильнішими за нього. Вони визнавали: Давид цар. Давид, він був дивний для всіх ізраїльтян, для всього народу, який бачив його рішення певні. Вони дивувалися і казали: Давид, він правий,
Він правий. Коли певні були якісь моменти, Давид ніби сам, він відстоює Божу точку зору, і люди дивляться і кажуть, ні, ми не праві, Давид правіший. І ось в цьому престолі царя Давида, коли він царював ось таким правосуддям, правдою, і в нього були моменти гріха, падіння, з Христом не так. Христос, він той, хто буде царювати навіки. Христос, він той, хто буде завжди правий, насправді. Стосовно нашого життя, стосовно життя майбутнього, наших дітей. Якщо ми хочемо в майбутньому бачити церкву, яка росте, якщо ми в майбутньому хочемо бачити дітей наших, які сповідують Ісуса Христа так само, як свого особистого Спасителя, якщо ми хочемо бачити вплив на світ Церкви Божої, якщо ми хочемо, щоб ім'я Боже ширилося, нам потрібно віддати ось царювання в своєму особистому житті, жити цим кожний день, підтверджувати і в майбутнє дивитися завжди з вірою, направляючи своє життя до Царства Небесного. Інколи так добре дивитися, як починається в когось християнське життя, але саме головне ми розуміємо, а де буде його кінець? І ось жити для Христа щоденно, кожний день ми маємо розуміти, що чекає нас в майбутньому. Я бачу своє майбутнє. Кожен із нас хотів, щоб сказали Христом, яким панує. Христос, який дає все, що необхідно. Мені попала в руки буквально книга ось вчора. Якось не помічав її на полиці. Чарльз Чак Колсон написав її. Дуже книга просто захопила. Я ліг спати, здається, біля 3 годин ночі вчора. Просто читав її і читав. Один із найвпливовіших політиків Сполучених Штатів Америки ввійшов в 25. Він навернувся до Христа, народився в 1931 році, помер в 2012. Він навернувся до Христа в 1975 році. І він справді був таким унікальним чоловіком цієї епохи. Він був тою людиною, яка багато зробила, послужила в своєму поколінні. І він каже, якось я приїжджав викладати певні лекції в Великобританію. І він каже, що я хотів потрапити в Великобританії в одне місце. Він каже, я домовився заздалегідь з однією людиною, щоб мене привезли туди. Це Клепхем. Це місце, пригород колись був Лондона, а пізніше місто захопило, і це вже стало окраїна міста. І він каже, я хотів попасти в те місце, так звана Клепхемська секта. Коли були люди, які об'єдналися в часи, коли була работоргівля, коли рабами торгували направо і наліво, в політиці виявилися люди, які вірили, були вірні Богові і хотіли якось на це вплинути, на ось цей процес. Він хотів щось змінити, і ось ці члени Клепхемської секти, вони хотіли відмінити работоргівлю, відмінити рабство. Один із найвпливовіших це був Вільям Вілберфорс, британський парламентар 18 століття, і він багато робив саме ось в цьому напрямку в політиці. Він багато хорошого впливу робив. І він каже, я хотів побачити церкву, де вони збиралися, місце, куди вони ходили, славити Бога, побачити те, що залишилося, спадщину якусь після них. І він каже, коли сірого одного вечора, такого похмурого, з дощиком, який накрапав, ми приїхали з людиною, яка привела нас в це місце. Пастор, який вже їх чекав, відкрив двері цієї церкви, там, де збиралася ось ця Клепхемська, так звана секта. Їх називали, їх не приймали. Вони казали, ви щось робите таке, що не потрібне нікому, раби завжди потрібні будуть, нам треба торгувати ними, а ви щось хочете зробити, ви якась секта їх називали. І ось коли він війшов сюди, ось туди, ось цей Чак Колсон, церква була, це був вже вечір, приміщення церкви, воно було сірим дуже. І він каже, я підійшов, пастор направив до вікна, і він каже, я підійшов, щоб побачити, що ж залишилося в цій церкві після ось Вільяма і його друзів, які працювали в цьому напрямку. Він побачив, каже, маленький вітраж з його образом і декілька буклетиків
за пару центів пенсій ось цих, які продавалися, які можна було купити, про те, що колись відбувалося в 18 столітті. І він каже, я став, я зупинився, я не міг зрозуміти, як так, така велика людина, така велика справа, вони вплинули на це, вони змінили, вони відмінили работоргівлю. І він каже, як так, вся спадщина, один маленький вітраж і декілька буклетиків. І він каже, я вийшов на вулицю, я просто зупинився, я не міг зрозуміти, що відбувається. І він так цікаво пише, він каже, і тут до мене прийшло прозріння, просто моментально, як блискавка. Він каже, я зрозумів, його спадщина – це не буклети. Його спадщина – це люди, які є зараз вільними. Їхні діти, які зараз є вільними, які не є рабами. Його спадщина – це люди. І він каже, я почав про це думати. Історія продовжується, і він каже, я почав задумуватися про своє власне життя. А що такого сталося в мене? Чим я міг би пишатися і сказати, це спадщина моя для майбутніх поколінь? І він каже, я зразу згадав момент. Момент дуже цікавий, коли його запросили до однієї з дуже-дуже серйозних премій. Темплтонська премія. Її отримав Біллі Грем, її отримувала мати Тереза, її отримував Солженіцин. Ця премія, вона нагороджувалася певним орденом і мільйоном доларів. І він каже, я згадав цей момент, коли ми їхали в Букінгемський дворець, коли принц, він давав цю премію, коли в лімузини, кортеж, каже, наших лімузинів, він під'їжджав до цього дворця, туристи, вони хотіли сфотографувати. Нам в лімузинах казали, помахайте цим людям. Він каже, ми махали. І він каже, коли ми ввійшли в ось цей Букінгемський дворець, там потрібно було дуже багато пафосу і дотриматися певних церемоній, обрядів. Він каже, я толком не знав, куди мені стати, як мені що сказати, як мені себе повести. Він каже, я, коли вже це все закінчилося, говорить, я зрозумів одну таку просту річ. Він каже, я порівняв це з ще однією історією. Історія, яка сталася в 1990 році, коли він приїхав в одну із тюрем в Магадані, в Сибірі. Він каже, це була тюрма для дисидентів, для людей, які були невгодні політичному режиму, для людей, які вони були невгодні владі, їх зсилали в тюрми. І понад 3000 ось цих людей, вони сиділи в тюрмі. І до них попала якось перед цим книжка ось цього Чака Колсона. Вона називалася «Любіть Бога». І він каже, коли на ось цій зоні, в цьому таборі, концтаборі, прочитали книжку «Любіть Бога», її читали всі. Всі 3000 людей прочитали цю книгу, і вони розказували, як. Вони сідали по 15-20 людей, і один читав, а інші слухали. І так ця книга пройшла по всьому лагерю. І вони написали йому листа. Декілька людей з Сибіри написали листа Чаку Колсону, пізніше він до них приїхав. Він каже, я точно знав, про що вони говорять, я там був. І вони написали йому лист подяки, що він написав ось цю книгу «Любіть Бога», що він дав їм приклад, що він їх надихав, що він став одним із тих людей, які підбадьорювали серед всіх тих обставин. Він каже, я пам'ятаю, що це була за колонія, камери як нори, в які потрібно було пролазити, сирі, мокрі і темні. І він каже, коли до мене потрапив ось цей лист, з того дня, каже, як він потрапив до мене, я ношу його з собою в портфелі. І коли, каже, коли мені складно, коли мені тяжко, коли я думаю, чому і для чого, і за що, і як, він каже, я завжди дістаю ось цей лист і починаю його перечитувати. Мільйон доларів, він каже, я навіть не задумуючись пожертвував тюремному братству. Орден, він каже, я навіть не знаю до цих пір, де він знаходиться. Але лист людей, які хотіли бачити Бога, завжди зі мною. Я ціную ним, як нічим іншим. В чому моя спадщина? В людях, в серцях, в тих, хто йде за Богом, в тих, хто хоче бачити в своєму житті істинного, сильного, могутнього Ісуса Христа. Хочеться закінчити одним віршем. Так само з Ісаї, 53-го вже розділу, ми знаємо, про що говорить цей розділ. 11-й текст, 11-й. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох,
і їхні гріхи понесе. Він, народжений, вже знав, на що він іде. І він каже, через муки своєї душі буде бачити плід. Плід в серці кожного з нас. Для чого народився Христос? Щоби ми прожили все життя з вірою в Нього. Ми витримали випробування і пройшли все з довірою до Нього. Ми, відкидаючи спокуси, гріхи, продираючись через темряву, йшли до людей, які не мають Спасителя, для того, щоб показати їх, я вірю, і я знаю, хто допоможе тобі. Я знаю Ісуса Христа, прийди до Нього, схили свої коліна перед Ним. І Христос, Він має ось цю спадщину живих сердець, які щоденно в усіх випробуваннях, спокусах, вони стоять міцно, і він каже, що він буде дивитися і бачити плід та й насититься. Він справедливий, він оправдає пізнанням своїм багатьох і їхні гріхи понесе. Тому народжений Ісус Христос бачить майбутнє, бачить тебе і мене, бачить ще багато поколінь, поки він поставить крапку тих людей, які схилять свої коліна. Тому, можливо, зараз і час тобі. Що б ти зараз не робив, на якому би етапі ти не знаходився, схились перед Ісусом Христом в молитві покаяння і будеш мати вічність, вічність з Богом, вічність в небесах, вічність з Творцем, який і дав тобі життя. Він хоче бачити живі стосунки з Ним вже тут на землі. І тут земне життя є вирішальним. Вирішальним. Куди ми йдемо в вічність? Тому хай серце наше не тривожиться, хай відкинуться всі абсолютно речі, які заважають нам зробити ось цей крок покаяння. І це відбудеться в нашому житті, і Господь зацарює. Амінь. Давайте помолимось. Дякуємо тобі, наш Цар, дякуємо тобі, наш Батько Небесний, що ти прийшов на цей світ. Ніщо абсолютно не могло б нас спасти від нашого гріха. Тільки ти один. Тільки ти той, хто дав нам спасіння. Тільки ти той, хто знаєш, наскільки душа наша, вона пішла в гріх, наскільки темнота вона огорнула наше серце, Господи. І тільки ти один є той Спаситель, який можеш все це забрати. Ти вже це зробив, ти вже поніс, ти вже помер на хресті за це все. І, Господи, ти хочеш бачити ось цей плід в кожному з нас. Життя посвяти тобі, яке почнеться з покаяння, з серця схиленого, з усвідомлення гріховності своєї і посвяти свого життя для Тебе. Благослови, Господи, ще багатьма і багатьма людьми в нашому місці, в нашому поколінні, які підуть за Тобою всім серцем своїм і будуть служити і жити для слави Твоєї. В ім'я Ісуса Христа дякуємо Тобі за все, наш Бог. Амінь. Сідайте, будь ласка. Написано, що до Йосипа ангел сказав наступні слова, що вона, Марія, народить сина, ти ж даси йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Друзі, ні про кого іншого не сказано, що він спасе людей від гріхів. Це сказано лише про Ісуса Христа. І той, хто пережив на власному досвіді, власному житті спасіння від гріхів, може сміливо сказати, що пробував різне. Пробував свої сили. Пробував допомогу людей. Шукав вихід в філософіях, можливо, якихось. Але знайшов його лише в Ісусі Христі. Лише Він один може спасти людину від гріхів. Це правда, і тому ми молимось на зібраннях наших про потреби, які ми пишемо в записках. І так багато потреб написано саме про спасіння близьких нам людей, друзів, родичів, половин наших, дітей наших, батьків наших. І зараз ось, якщо ви не писали ще записки, ви зараз можете їх написати. Буде звучати пісня, а після того ми будемо мати молитву за ці потреби, які ви напишете. Чи про здоров'я, чи про зцілення хтось потребує, чи вирішення якихось питань життєвих інших.
а особливо про спасіння близьких нам людей, дорогих нам людей. Сядьте на несколько секунд. Вы знаете, я вижу, что записки не передают. Вот. А все-таки есть. И не знаю, у меня такое впечатление, что я уже об этом говорил, но все же повторюсь. В свое время, когда я начал ходить в церковь «Благодать», я услышал песни христианские. И они мне очень нравились. Но я почему-то не мог их петь. Я хотел, но петь их не мог. Мы сегодня начали нас вечер с того, что, точно не посчитал, но, по-моему, 3 псалма подряд мы пропели, и в одном из них были такие слова, что Бог нам дал радость, чтобы эта радость наполнила наши сердца. Для чего? Чтобы мы могли спевать. И только что еще один псалом. Радость. Вы знаете, один композитор, которого многие называют великим, выдающимся, Джон Леннон, в 69-м году написал песню, которая называется «Дайте миру шанс». Эта песня была написана во время разгара войны во Вьетнаме. И много людей
сделали ее своим гимном. Эта песня говорила о мире. И был момент, когда 500 тысяч человек вместе с ним пели эту песню. Я думаю, как бы было бы хорошо, если бы 500 тысяч человек пели вот такие песни. Пели песни о Христе. Пели песни о радости, о мире. Сегодня проповедовалось и последнее имя, которое там в Исаии упоминает, князь мира. Вы знаете, нам Бог дал шанс. 2000 лет назад пришел тот, кто действительно умер за нас, дав нам, миру, шанс. Шанс узнать о Божьей любви. Шанс принять Спасителя. Шанс получить жизнь вечную. И праздник Рождества как раз это все объединяет. Поэтому давайте еще раз поблагодарим за то, что Господь наш предусмотрел все. И то, что мы будем грешниками, и то, что нам нужна будет помощь, и то, что кто-то должен прийти и сделать то, чего мы не можем сделать сами. Давайте поблагодарим Господа нашего Иисуса Христа за то, что Он даровал нам эту радость и дал надежду. Господи, мы в этот вечер еще раз благодарим Тебя, ибо познали, что Ты тот, кто пришел в этот мир, чтобы примирить нас с Отцом Небесным. Ты тот, кто пришел в этот мир, чтобы даровать нам шанс уверовать и иметь жизнь вечную. Ты тот, кто прощает и простил, и простит многих. Ты тот, кто даровал свою любовь всем тем, кто ее заслуживает и нет. Просим за всех наших близких и родных, кто еще не с Тобой, чтобы в эти дни, Господи, они познали Тебя и, призвав имя Твое, получили эту надежду и получили веру, которую Ты щедро даруешь и продолжаешь даровать каждому из нас. Мы благодарим Тебя за все то, что Ты сделал и продолжаешь делать. Благослови всех тех, кто одинок, всех тех, кто не знает выхода, благослови всех тех, кто не познал Твоей любви. Благослови нас помнить о том, кто Ты и кто мы, Господи. Благослови эти дни и дай мир нам в наши сердца, чтобы мы с радостью могли проповедовать Твое великое имя, имя Господа нашего и Спасителя, Отца, Сына и Духа Святого. Аминь. Присаживайтесь. Піднімайте руки, хто хотів би молитися за потреби, написані в записках. До речі, записки пишуться тому, що ми не можемо знати всі потреби один одного і людей, за яких ми молимось, тому що це було для нас за нагадування, ми пишемо записки. Але взагалі дуже добре молитися один за одного кожного дня. І Біблія неодноразово нас закликає, коли ми читаємо новий заповідь, особливо, щоб ми молилися один за одного. І це дуже важливо, тому що кожен з нас щодня переживає багато спокус, багато випробувань в житті, і нам потрібна підтримка, і вся духовна підтримка, яка дається нам через молитву один за одного, дуже важлива. Вона допомагає нам вистояти в цих спокусах. Ісус Христос сам просив молитися учнів, моліться, каже за мене, тому що важко зараз. Тому кожного дня, брати і сестри, не ігноруйте цією можливістю підтримати брата або сестру. Кожного дня молімося один за одного. Зараз буде звучати пісня, а під час пісні ми будемо також мати збір добровільних пожертвувань. Як наша вдячність Господу і визнання Його влади над нашим життям. Тому що ми знаємо, що без Нього ми не здатні ні заробити, ні вижити, ні мати здоров'я. Все Він нам дає. І тому те, що Він нам дає, нам легко ділитися цим з Ним. Тому що від Нього це все і для Нього. Хай Господь нас благословить. Світові за сяла,
Сідайте, будь ласка. Вмощуйтесь позручніше. Друзі, написано про Ісуса Христа, написано в Євангелії від Івана на самому початку, де він порівнюється зі світлом. І написано, що світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Світло в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відсурались його. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення його, що не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога. Друзі, ми кілька разів вже сьогодні отак от згадували, і все різні люди, хто стояв ось тут біля кафедри, згадував про те, що повторюються різдвяні історії, читаємо одні тексти з Євангелія або з пророцтв Старого Заповіту, проповіді подібної тематики. Але чи думали ви про те, що ми кожного дня, кожних кілька секунд вдихаємо одне й те ж саме повітря? І ніхто з нас не може сказати, що воно нам приїдається. Ні, це те, без чого ми не можемо жити. І насправді, той, хто переживав приступи, можливо, задишки якісь, він знає, наскільки важливий ось цей ковток повітря. Наскільки його не вистачає тоді, коли тобі тяжко. І тільки та людина, яка цього не переживала, до кінця не може цього оцінити. Тому що нестачу повітря не можна зрозуміти словами, коли хтось описує. Це можна лише зрозуміти тоді, коли ти переживеш. Друзі, написано, що той, хто прийняв Сина Божого, має владу сам стати дитям Божим. І це неможливо зрозуміти просто словами. Це можливо лише пережити, і тоді ти зможеш це описати комусь, розповісти про це, але знову ж таки, для тієї людини це потрібно пережити самому. Що означає народитися? Що означає народитися з духа? Написано, що те, що народилося з тіла, є тіло, а що народилося з духа, є дух. І коли ми молимося, і молитва «Отче наш», вона починається такими словами «Отче наш», що є Син на небесах. На небесах. Отче на небесах. І ми звертаємось до Нього, а ми читаємо, що ми маємо владу бути дітьми Божими. Ми можемо бути дітьми Божими. Якщо ми кажемо «Отче наш, який на небесах», то де ми будемо? Там, де Отець наш. Дитина завжди там, де Отець. Вона разом з батьком, вона під захистом батьківським знаходиться. Вона знаходиться в його любові і робить ті справи, які робить батько. І точно так само Ісус Христос. Написано про нього, він каже сам, що «Отче, ту справу, яку ти мені доручив, я виконав. Я зробив те, що ти мені довірив, і я його зробив повністю, так, як ти від мене це очікував». Друзі, і ось коли написано, що ми можемо бути дітьми Божими, і ми є дітьми Божими, тому що народилися від Духа, і написано, що не з пожадливості тіла чи мужа, але народились від Бога. І ви знаєте, це ось така велика паралель проведена, тому що написано до Марії, коли ангел говорить, що ти народиш сина, а вона каже, а як же це станеться? Я чоловіка не знаю. І ангел їй каже, але Дух Святий злине на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне, тому то те, що народиться від тебе, буде святе. Друзі, якщо ми є дітьми Божими, то ми повинні так само народжувати святе. І для нас стоїть велике запитання, чи ми так само, як Ісус Христос, шукаємо волі Отця? Чи так само ми її виконуємо, чи так само ми біжимо зранку, коли ще темно було, до того, щоб почути Його, поспілкуватися з Ним, провести час в молитві, наставлені від Нього через Слово, спілкуванні про те, що нам тяжко, що нам непросто, про тих людей, які Його потребують і, можливо, ще противляться Йому, щоб дав мудрості нам і розуміння, як сказати, як підійти, як звернутися, як Його показати своїми ділами. Це робив Ісус Христос. І тому, коли ми Його прийняли і маємо владу дітьми Божими бути,
тому що віримо в ймення Його. Адже ми народилися не з пожадливості тіла, але народилися від Бога. Ми, як Ісус Христос, повинні шукати волі Отця нашого Небесного. І ось зараз наше зібрання закінчиться, а вечір продовжиться. Слава Богу, що Він дав нам завтра вихідний день, і наші діти не йдуть в школу, вже почалися канікули, завтра ми не йдемо на роботи, можливо, в когось є робота якась позмінна, і він буде працювати. Але більшість з нас, ми маємо можливість зараз побути разом, для того, щоб поділитися нашою спільною надією, підбадьорити один одного нашою спільною вірою, побути в спільності людей святих, запросити людей тих, яким ми можемо розказати про Ісуса Христа, і це ми можемо зробити як сьогодні ввечері, так і завтрашній день. Друзі, плануйте це. Хай Господь благословить, наповнить нас миром своїм, адже князь миру з'явився для нас. Хай Він нас благословить. Будьмо в Його любові. З миром Божим, брати і сестри!